Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими, важливі, з цікавими і дякую, що є світло, тому ця розмова відбувається, друзі. А взагалі, о, як завжди, найкращий ефір це коли можна запросити військових, друзі. Вибачте, я вважаю, це зараз найкращі спів... такі співрозмовники. Але сьогодні у нас буде не просто співрозмовник. Справа в тому, що от, ну, у нас же всі от, е, кажуть, що у нас артилерійська війна, що насправді зараз саме РТ вирішує і так далі. Друзі. Ну, от зараз ви побачите обличчя цієї РТ, в тому числі. Саме Яке обличчя має українська артилерія. От, веселе обличчя, досвідчене обличчя, розумне обличчя. І все це про старшого сержанта 43-ї нашої окремої артилерійської бригади імені Тараса Трясила, бригади особливої потужності Андрія Кобзаря. Добрий день, пане Андрію. Доброго дня. А, як тобі, а, обличчя української артилерії. Саме Українсь... так, саме так це і виглядає, коли в тебе в розрахунку, як то кажуть, всі з вищою освітою, або як мінімум з технікумом, то. Це круто. Бо артилерія, це передусім, це дуже інтелектуальна, скажімо так, ну, без, це еліта Збройних сил, це дуже інтелектуальний інтелектуальний поєдинок, двобій, не знаю. Хто кого передумає, хто, хто більш. Хто більш грамотний, хто більш досвідчений, той і буде перемагати. Це просто ми з Андрієм говорили, що там був веселий прикол, коли хтось, ну не будемо казати хто там. Один написав про 43-ю бригаду, що хлопці працюють. Ну, ну розкажи це, це хороша історія. Ну, <говорю> <говорю> от, що тут казати? Ну, в мене найголовніший волонтер, який опікується нашим підрозділом, це моя дружина Галина Недашківська. Величезний ви їй привіт? Да. Так. Завдяки їй дуже багато що було зроблено, завдяки координації, донатам. Яке вона все збирала, і один раз вона писала подяку і хлопці з бригади великої потужності, які відчайдушно не покладаючи рук працюють, і піони це наші гармати. А цей авто цей Т 9 виправив на піло. Працюють на пілонах, потім побах. Ми так сміялися. Ну нічого, ми якщо що можемо на пілонах. піло. Да, такі... Це смішна історія, звісно, про пілони. Хлопці працюють на пілонах, не покладаючи. Рук. Ну, Я цього, до речі, якось пропустив цю історію. Думаю, Але що... в принципі, коли працює розрахунок біля гармати, це дійсно це танок, це просто якийсь такий він дуже... дуже методичний, чіткий, це дійсно, от, спостерігаєш, коли злагоджений розрахунок, це просто от, ж, приємно спостерігати це. Танок смерті. От. Кожен знає своє місце, кожен рух, кожен там ПА, можна навіть ПА там, присідання. там. Піднімання, там снаряд на носілках, як це все дійсно тонок, який несе ворогу смерть. Слухай, і, ну давай трошки розкажемо про тебе. Ти ж у нас взагалі того з 14-го року на фронті. Тобто, друзі, уявіть собі, да, от, будь ласка, людина, яка вже Ні, я з перервою, вибачте, ну, з перерву, але Яка різниця? Ти застав війну ще, от коли вона тільки тільки починалася, коли для багатьох людей її не було, що то було непонятне, там і так далі. Е, ну, скажімо так, ну от розкажи просто, як ти попав на війну вперше, чому саме в арту? Ну і просто спочатку перший період, ну а потім вже і до другого періоду. Ну тут треба тоді ретроспективно трошки. Рошу. Для мене абсолютно вже точно стало зрозуміло, що буде війна. Угу. Це у 2008 році. Ну, в принципі, воно для людей розумних було зрозуміло, що або ми, або вони це свідоглядний конфлікт. Росія ніколи нас цей в угу. впакоє не залишить. От 2008 році, як ви знаєте, 08 08 08, 08 була такий пробний шар. Пробний угу. Це була е, агресія проти Грузії. Так. Проти Грузії. Якраз в той час у нас е, так вийшло, мій знайомий був в Тбілісі, познайомився з дівчиною. От, запросив цю дівчину до Києва, там гуляли, показували Київ. Якраз в вона повинна була ранком вилітати назад в Тбілісі. Ну і відповідно, коли вилітати, вже бомби падали на літовище Тбіліського аеропорту, бо бомбили геть все. От, і природньою залишили. Києві, до як то кажуть, до поки устаканяться. Це... Вона плакала дуже, переживала все це. І я дуже це пам'ятаю. Ми взяли, їх, як то кажуть, під опіку. Дружина тоді була в декреті, гуляла, і поруч вона жила, брали, її, гуляли в парку, заспокоювали. Вона не могла уявити, як же це так, там все так красиво в Тбілісі зробили, і зачем це бомбити? Ну, тому що це варвари. І саме в цей час це були останній буквально період каденції президента Ющенка. Попри все, ну ви знаєте, що Ющенко і літав тоді в Білісі, угу. і Буки навіть ми дали їх згідно. да, Буки ми з Грузією активне військове співробітництво було. От. І це мало, до речі, до продовження. Я потім розкажу про 14 рік. І був призначений військовий парад на 24. -й. Це була не кругла річниця, це був 8-й рік, але Ющенко вирішив терміново скликати парад. І, ну, як відомо, киянам, що краще всього парад дивитися на репетиції, тому що в першому ряду без пропусків, без нічого. І ми ввечері поїхали дивитися на цей парад. Взяли цю дівчину з Грузії, подивитися репетицію, гурчать танки, все це. І, ну, хто розумів, друзі мої, хто поруч були тоді, всі, всі зараз у війську. Ми тоді так переглянулися. Я кажу, так, да", кажу, начебто, чим воювати я бачу? Ну, стоять там ряди а з ким? Бо це ж треба усвідомити, що ну, світогляд тодішнього переважної більшості населення запитав, ні, Росія, братський народ, там все mm -hmm. таке. От з Києю, ну я так подивився, каже, та таких <кхе> долбанутих то, трошки грубших як ти і я, типу, вистачить. І дійсно вистачило тому, хто стане пліч плеч коли почнеться агресія. І тому, коли був Майдан, ну, для мене абсолютно було. Я не міг уявити собі або знати достеменно, як, які послідовності, що саме, який ланцюжок подій, Але те, що буде війна, я чітко знав. Тому після Майдану, анексія Криму і все, що почало відбуватися за. За російською mm -hmm. розбурхуванню розпалюванню війни, це для мене не було сюрпризом. Там, чісь, я, я все це я очікував, я розумів, що так або інакше. І тому я побіг військомат, як нормальна людина. 1 березня я був в військоматі. Сказав, та ну я подивився. Це був військовий досвід? от саме в Арті? Так, да, я строкову службу, я саме закінчу, в артилерії, да, артилерії. по-перше, я закінчив військовий... Учбовий підрозділ, це дівічки, ну, до речі, де зараз квартируюся, все на круги своє повертається. Тоді там був 281-й 281 учбова артилерійська бригада. І я під час строкової служби в 97-98 році я отримав фах артилериста-обчислювача. Потім mm -hmm. вже служив в Мукачево. От, е, Тоді це була 128 ма дивізія, зараз 128-ма бригада. Mm -hmm. От, ну трошки на інший сау, на гвоздіки, але ну, не вну несуть принципи артилерії не однакові. Тому я мав фах артилериста-обчислювача. Я прибіг військкомат, я подивився на це на це, ну, здоровезну кількість народу, які тулить. Я, я думав, я один як дурачок тут бреду через цей парк партизанської слави до військомату. Mm -hmm. Дивлюсь, там там, іде людина, там, і всі якось так раз, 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 і до і там вже НАТО був mm -hmm. на військкоматі. Березні го Але я подивився, які наче там хтось щось попереписували, там щось, там, щось та ну ми вам позвонімо. Я зрозумів, що безлад, звісно, полніший. От. Далі події назрівають, все рухається березень, все далі і глибше. Квітень, Гіркін, Диркін цей, Слов'янськ все йде, і я бачу: саме для мене приголомшливо було, коли здали свої БМ. Тобто, 25-та бригада, да, 25 бригада. деякі військовослужбовці. От, чому? Не було тоді розуміння, що треба а стріляти. А вони є на що... Ти не курсі? От, от, от Ці хлопці, які здавали, вони є? Досі в армії? Чесно, не знаю. Не знаю. Так? Це радше треба запитати у. Бо він був 25 і він повинен знати, хто там саме це. Е Ананьєв. А, ну, Маркуса. У Маркуса, да, так. От він може... ну, це, вже, це вже пройдена історія. Просто я подивився, що блін, ці там, давайте скидуємо гроші. Хочеш зробити це добре, зроби це сам. От. З військомату дзвоню, та ні, нема потреби в артилерії. Думаю, да як так? ну, це... ну ладно. Оп. Зараз смішно звучить, так? Да, да, Тоді я, як то кажуть, побачив просто оголошення на стовпі, що формується... формується добровольчий батальйон. Угу. От, другий резервний батальйон Національної гвардії, потім його об'єднали з першим, і він став називатися після об'єднання, став називатися Кульчицький, угу. імені генерал-майора Кульчицького Сергія Петровича. От. І я записався, став до лаву цього батальйону, Я єдине спитав, ми поїдете? Питань нема. Швиденька міткомісія за півдня, два, угу. два тижні підготовки. підготовки. Угу. От і вперед, і от перший бойовий досвід, і на моїх очах, от якраз війна переходила в стадію як арта. Ну, ці автомати, гранатомети, це засади, це прекрасно. Просто на моїх очах арта mm -hmm. почала відігравала все більшу і більшу роль. Той самий бій за ямпольський блокпост. До речі, от події зараз там ж Ліман, один, от, буквально да. на нашому опорні там наші ж, окопи залишилися, що мирили ще в 14-му. Я навіть не ну, фото бачу. Якраз там проходило, от, зупинили Ліман. Вони змогли взяти, а далі от, просунутися в бік Брусіна вже не, не пустили. Mm -hmm. Ну і потім вже Ліман був звільнений. І я записався, став до лав цього те саме з батальйону, зустрів там чудових людей, от, прекрасні хлопці. Поїхав на війноньку, подивився, що, як. Перший досвід, перший, як то кажуть, перша. А перша нас спочатку висадили під Барвінкова. І, mm. до речі, от так, також я в районі, скажімо так, Барвінкова, і, в, і весною, весною цього року був. І я прекрасно пам'ятав, який там ґрунт. Під Барвінково і перший свій окоп. під лиманом там пісок, а під підборвінково, там такі заліжі чорнозьома, що без потужного кайла такого ломкірки. Там нічого не вдієш, тому я прекрасно знав, що треба брати з собою, що докупати треба. Ломкірочка це, да, це воно. І Все перше, окоп, справжній бойовий окоп, який ти риєш, своєму українському чорноземі. Все перше було там. Uh -huh. Я от зараз. Так судилося, що також там були певні відрізки часу, от, аж така аж, ностальжі така, ну і А Що... Як ти саме в арту попав? Ти спочатку? А в арту, да, спочатку Назвардю, потім після першої ротації, під час звільнення Слов'янська, трошки я там, ну і сам проявив на Коротше, Під час зачистки Слов'янська блін, ухнув, ловушку таку зробили примітивну. Люк відкрили в сільгосптехнікумі. Там була церква, молитовний дом. Mm. От. І поруч сільгосптехніком чи сільгосптву якесь. Це була базюлька Гіркінцева. І вони mm -hmm. коли тікали, просто взяли в підвалі, там у них ми виявили сховище боєприпасів величезне кинуте. От, до речі, там дуже цікава історія з цим була. От. Просто зняли люк в полу там Труби, розводка, вентілі і кинули якесь рідне. Я, чесно кажучи, не побачив, бо дивився там, це саме, і і, там, ногою туди. І моментально пропалував. між, ну, порвав зв'язки, дуже сильно порвав зв'язки на нозі. Ну, не в тому суть. Там, трошки оклигав, поїхав, відновився, повернувся, а тут військомату дзвонять, кажуть, під'їдь. Я під'їхав, кажу, формуємо каже, артилерійську, це був вересень 15, 1 число вересня. Формуємо артилерійську бригаду. 14 14 -го, 14 -го. 14 -го року. Формуємо артилерійську бригаду. А я вже зі своїми хлопцями на другу ротацію не встигав, я тільки, ну, тільки з паличкою, з паличкою тільки ще ходити почав. От, і кажу: формуємо артилерійську бригаду і треба артилеріст. артилеристів ніфіга немає. І от тоді я зголосився і поїхав, це формувалося з нуля, з чистого аркуша, 44-та артилерійська бригада в Яворові. Це був вересень 14, звісно, я був тоді шокований. І на відміну, от зараз, якщо паралелі провести, то зараз, звісно, зовсім інша ситуація. Небо і земля, так? Да? Ну, ну тоді ми приїхали в батарею 76 чоловік про артилерію, уявлення якісь, мали п'ятеро, включаючи мене. Все решта, хто з Візківці там. Нічого. Заводить? нічого, Навчились, навчились. Прикомандували нам курсантів з Академії Сухопутних військ. От, один з цих курсантів, до речі, от і зараз. Тут, де я. так Історія по колу ходить. От. Таким чином, нічого, впоралися, створили, воювали, нормально відвоювали. Де ви були? Це ж під Дебальцево? 14, ні, Дебальцево ні. 14-15 це район щастя. Угу. Станиця? Ні, імена щастя всю сторону Кримське. Угу. От, під час боїв за 29-й блокпост тут ми прикривали там. І ви працювали нормально, бо рати ж таке враження, ну, наш працювало на ничку постійно. Тому, що ну там... працює там, це ж все вдовж, лінія фронту, там аж до Кримського йде по Сіверському Донцю. Шла, на жаль. Ну, йшла да, на той момент. А там ліси, там прекрасне місце для роботи артилерії, там є де рухатися, є де переміщатися. І тоді я вже працювала цю тактику, що бебіги бі постійно, в Русі постійно і ти місто. Зразу на піонах працював вже? Ні, ні, тоді піонів ще до піо. Тоді піонів ще не було, їх тільки приймали рішення розконсервувати. Тоді це прицепна буксірована артилерія, 100 Б. Це 152 мм Гаубиця, в принципі, доволі непогана. Це лебедіна пісня радянської артилерійської школи. Це найближчий аналог, це М3 Сімерки. Ну, ну, да. Тільки вона краща, по багатьом своїм характеристикам. Але тим не менш, Б досить непогана гаубиця. І достатньо ми вправно воювали. І Можна сказати, що цей досвід тоді це безстійний досвід. ну, По-перше, війни взимку. Війна взимку, це геть зовсім не те, що війна влітку, особливо коли ти не стаціонарно, а в Русі, коли ти кочуєш, це треш. Це крижане пекло, якщо можна так висловити. Ну, зараз нас це все очікує, на жаль. Да. Ну принаймні, коли ти вже на досвіді, ти знаєш до чого готуватися, що воно і як буде. От. І у нас є такий досвід. А у Аркастану. Ну чого, вони... у них теж є, вибачте. Ніт, такого... динери линери Так, так. Ну, де не ри хто мали такий досвід, вони вже закінчилися. Все. І артилери... артилеристи теж О, ти вважаєш? Там, я вважаю, я вважаю, там, там все не так вже і радужно раз Ні, такі мобілізації. Так, да, а до речі, про дуже цікаво, от коли ми взяли трофеї в Слов'янську ще, угу. от, дуже цікаво, от, як е, перебрік, от, намагався от, такими хитрими манівцями. Ми серед іншого знайшли е, 12 штук ПЗРК, польських ПЗРК, Гром. Угу, угу. Це ліцензійна копія радянського ПЗРК Ігла. Єдине, що цікаво було, що самі ПЗРК були польські, а пускачі, пускачі були атегли. Вони взаємозаміняємо, ну, взаємо підходять. Цікаво, як же ж так. Оказується, що ці ПЗРК ігла, бо я там добряче полазив тоді по підвалах, позбирав всі упакувальні ці листи, всі оці там. Вони купу все залишили, навіть mm -hmm. не спалили нічого. Там дуже цікаво, Сховища, Ростов, там Северокавказкий округ, там Батайськ. Коротше кажучи, це були трофеї, оці ігли, ну, громи польські. Польща поставила їх Грузії абсолютно офіційно. А орки захопили їх у 2008, -му 2008, -му році. 2008 році. І потім, коли цей отряд Гіркіна з на бділі заслали, mm -hmm. їх отак от спеціально, що а це якась зброя, непонятно це от Не це наші. польська зброя. No, no, no. No. Так що тут все і це це ж потім по з Буком повторювалося. І у Бука ракета теж із числа ракета, яка збила Боїнг? Боїнг, вона з числа ракет, які Україна абсолютно офіційно поставила там дві 2006-2007 році в Грузії. Тобто, Ну, такі, хитрі, хитрі такі, ну ну це. Це таке. Ліпіт, ну, да, Детські ну, лепідно. Зараз ну, для нас вже. Ні, ну, понятно, да. це. Зараз вже... це вже взагалі це смішно це виглядає, якби да. Е, Таке питання: коли ти пішов? Ну, тобто, ну, тобто, Ти ж пішов в запас? Так, да, я в вересні, як всі, бо я мав цивільну роботу. я... На той момент ми стабілізувалися, ми вистояли, отстояли. Да, ми понесли втрати. Да, було дуже багато що втрачено за, за той період 2014-15. Але, попри болючі поразки, попри там Миловайськ, Дебальцева, попри катастрофу сектора Д. От, попри все це, я в принципі скажу, що ми дуже, дуже успішно. Да, відбилися, ми дуже успішно, чесно кажучи. Бо в принципі на кону, враховуючи стан тодішнього війська нашого, враховуючи, mm -hmm. ми дуже успішно, ми mm -hmm. зберегли головне, ми зберегли державність. Так. От. І саме головне, що це дало поштовх, ми отримали те, чого в нас в принципі не було в 2014 році. В принципі, ми отримали резерв. Ми отримали обстріляний резерв. От так званий це УР-1. Який став щитом зараз? Який став кістяком і щитом. Це дуже важливо насправді, бо от я дивлюся на оці мобілізації в Росії, ці орди, толпи. Тобто в них да. нема розуміння, що ти НАТО збереш, Якщо не буде якогось кістяку, якщо не буде людей, які тямлять, що як, і в якій послідовності, і чому так можна робити, а так не можна, які є лідерами, які юристи на совєцьке ти пропає направляючий руководящу роль, оце дуже важливо, що ми маємо. І от зараз, коли почалося вторгнення, ну по-перше, всі, хто. Хлопці, ви всі бачили, до чого йде, в кого не питаю, як воно було, за... в кого за тиждень, в кого за пару днів вже все стояло зібрано в коридорчику. Тебе теж? Звісно. За... Я навіть в Фейсбуці виставляв, мене броня, касони. Тобто, як тільки я прокинувся, і дружина каже, що бомблять. Я просто не скажу вам, де живе Андрій, але повірте, у нього такий вид, що там от просто от... видно все. От реально кожна ракета, яка летіла на Київ, повірте, Андрій бачив. Так, да. і тому ну що, ну все, на плечо, розгрузку на себе, форму впригнув, баул на те саме, і гайда військкомат. І зразу туди ж 43-й вже. Так, да, ну тоді сказали, що кажуть, ми побратим приїхав, Андрій Гапеченко, от теж, на моєму, військкоматі. Ну що, каже, давайте 44 ту Він каже: хлопці, ви можете просто до своєї 44-ї не доїхати. Ну, тобто, там, де ми закріплені в резерві ор 1 Ви mm. просто можете не доїхати. Я дуже вдячен. А? а де вона тоді стояла 44 Сроч? Ну вона дислокується в Тернополі. А, Тернополі. ну ясно, да. От, тобто, поки туди, поки досайгачили б дитині. Ну, да, ну, Купа це... нюансів, які я не хочу зараз розказувати, але це для нас могло закінчитися досить трагічно, зважаючи на події, які навколо Києва почали відбуватися з одразу. Перших, одразу з перших годин вторгнення. От, і нам запропонували, от є артилерія, і якраз туди відправка буде в 43 річі Окей, питань нема. А мій побратим каже, а що там? там все класно, там піони. Я просто я ж знаю, де що. Там піони. От, ми прибули туди і. І все. Наскільки швидко з піонами розібрались? Ви знаєте, мене, о, от, що мене вразило, що вже от зараз, коли прибувають мобілізовані, прибувають. Угу. Ну, Добровольно мобілізовані чи просто мобілізовані, але всі, вже не було такого, що на 76 чоловік, там артилеристів, п'ятеро. Да. Ні -ні -ні. Вже значно все ліпше. І хлопці були, які на цих піонах воювали в 2015 році. Які в цій частині служили, і потім і в 16-му, і далі. Тобто все нормально було. От тут я, якщо там не п'ятірку, то четвірку з плюсом ставлю за підбір, все, чотенько, артилеристи, піаністи, все, все зібрано. Ну так, певні були там проблеми, але це все абсолютно не суттєво і жодним чином не вплинуло на виконання нами завдань за призначенням. До речі, повертаючись до питання мобілізації, звернув увагу, що расисти зараз пішли по найбі. От знаєш, навіть їх там пропагандони говорили, що не вздумайте формувати нові частини з тих мобілізованих, поповнюйте типу, ті путі, які є. Що, як ти думаєш, що вони зараз роблять? Вони зараз ліплять нові стрілкові полки, як в Великою Отечественну війну. А засніжений мчиться полк в одній машині. Стережися, сірий волк. То кадрірований пол. <рив> І ці <рив> от розгортання, оці от тобто, зганяється маса народу, я бачу, там відео якісь. Палкан виступає з трибуни цей Орковський. Я взагалі сам теж мужики прикидую. <тверхи> Я не знаю, як, ми будемо. О, <сих> да, давай, давай, давай. Ну, наші вже з ними зустрічаються по повній програмі з мобіками на... біля Зватового, біля Креміної, і на Херсонщині. Ну, поки що дуже позитивні у українських солдат відгуки про. Ні, це прекрасно. Я... <сих> дуже позитивні відгуки. <сих> Солдати дуже. <посих> головне більше. От Бардак він, він повинен геометричної прогресія. Більше. Я вважаю, не треба. Треба на десяти, треба лям. От мобілізуйте так Вони лям. хочуть лям же. Лям, що? прекрасно. От, <гум> я поповний, я б навіть півтора порадив. <гум> ну там може вже не вистачити, бо там, знаєш, такі приписки по населенню. Вони ж розказували, що 140 мільйонів, а судячи з усього, їх там мільйончиків в кращому випадку 100. А може навіть і менше я скажу одне що чітко показали оці от національні нацокраїни, да угу. що вони при тому, що в них демографічна ситуація, скажімо так, на порядки ліпша угу. Республіки Північного Кавказ, ну, да, вони не сказали чітко, ніт, ніт. Uh -huh. Вони почали. І ми ці ліміти знизили. Uh -huh. Зато тепер русачков набирає. А з усіх, оцих неплавополучних регіонів, uh -huh. це остатки залишки, отакі підгрібаються. Ну, це, тобто, це в чистому вигляді, як. Не пам'ятаю, хто генерал Жуков, маршал Жуков – це браконьєр руського народу. Це mm -hmm, да, да. Оце чисто зараз браконьєрство по відношенню до свого ж це, руського народу. Ви ж, ув... Російського да, ми російського ми. Да. ви ж самі знищуєте, оце там небагато що залишилося. Да, ну, містер баби, що наражають, да. Да. власне тепер от, повертаючись до нашої розмови з приводу. Уже цієї, скажімо так, фази війни, коли ти попав, я так розумію, що ви одразу майже з міста в кар'єр попали в жорстокі бої під Києвом, тобто ви працювали під Києвом. Ну, розкажи просто, якщо можна. Так, дійсно, наша батарея одразу буквально все, що тільки могла, вхопила, отримала і на частина, день, частина підрозділів да, висунулась. Я не буду казати там, де саме. Ні, не Ну це, Повірте, що це. Ну, вогневі прямо в Києві. На mm -hmm. території міста цієї вогневі позиції артилерії високої потужності. Дуже велику роль відіграла насправді піони, ну, взагалі піони їх розробляв Радянський Союз як для використання тактичної ядерної зброї, mm -hmm. тобто під ядерний спецбоєприпас. Mm -hmm. Був розроблений спецбоєприпас. На той момент не могли розробити спецбоєприпаси калібром 152, спочатку розробили під калібр 203, mm -hmm. от, щоб втіснути mm -hmm. такі маса габаритні. Показники снаряда. плюс треба ж не забувати, що це ж не бомба. Снаряд під час пострілу початкова швидкість у нього 970 метрів за секунду. Він mm -hmm. страшно просто страшні навантаження витримує. І цей боєприпас, який всередині він повинен не спрацювати там раніше чи пізніше, він а тільки при да, да. там, де треба. Он. Ну, тому розроблявся первісно саме під сп... ядерний спецбоєприпас, але також міг стріляти, mm -hmm. використовувати різні типи боєприпасів, ламково-фугасний снаряд, касетний снаряд і так далі. Mm. Але ну, вважалося, що це дуже така потужна, бо вона там повинна тили. Ну, достатньо сказати, що перше бойове застосування піони взагалі mm -hmm. ні в Афганістані, ніде вони були застосовані саме в Грузії, Серйозно? в Грузії, так. Да. Правда? Навіть не в Чечні? Ні, в Чечні піони тюльпани використовували, піони ні. Цікаво, а чому так? От прямо? Ну, не знаю. Ну не було цілі підходячих. Угу. А в Грузії на озброєнні грузинського війська піони були. От, теж Україна їх продала в свій час Грузії, я не пам'ятаю, 6 штук чи щось таке. Угу. От, і вони брали участь в бою. ну, бою. Війна тоді була дуже така, швидкоплинна, шо, тоді, шо, да. навіть ніяко. От. А в Україні, коли почали, коли стало зрозуміло, що саме артилерія задає тон і формує оцю картину бою, і наносить, ну, вибачте, давайте будемо відверті, саме артилерія наносить 80% вогнового ураження дуже. силами і засобами. Противника. О, то почали шукати все, що ми можемо поставити до строю. Угу. І а чому у нас багато піонів, досить піонів було, багато досить до них снарядів. І досі вистачає. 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 Ну, вистачає, і тому було прийнято вірне рішення. І на базі, тоді в дівчатках був шостий учбовий арполк. Була сформована бригада 43-я артилерійська угу. от, і досить успішно їх застосовували. От У мене навіть зараз в розрахунку от мій, він і зарядний, і одночасно і невідник, бо там зараз трошки більш нова система, більш цікава. Не, да, не будемо казати, яка будемо казати, яка. Скажемо, що не українська. Та, не українська, скажімо так. То Дмитро, він саме на піонах воював. До речі, багато що так так, каже хлопці, Піон свою особливість має, от, щоб і порозказував такі от нюанси. Які там. Ну, Наприклад, для подачі на латок снаряд береться спеціальними насилками вдвох. Обов'язкова умова, щоб ці обидва двоє були однакові на зріст. Чому? Ну, інакше, да, інакше дуже буде важко, і, ну, тому хто ми ще не зріс. Ну, вибачте, снаряд важить 110 Йохани, О, це дуже. І від злагод... злагодженості їхніх дій напряму залежить швидкострільність, напряму залежить відсутність травмування, бо травмування ну, дуже легко травмуватися в обстановці, враніл, там, да. на ногу там, чи під ліс під досилатель. Це це все реалії, і нам і заходи завжди. Командир нам каже, наказує дотримуватися заходів безпеки, особиста безпека передусім. Тобто, я так розумію, що це от власне кажучи, це саме ваші піони були були ті, які насправді чули всі кияни, особливо на лівому березі, вони. дуже активні. Це ви вони. працювали по Мещуну, Це ви працювали по тобто. В великому рахунку це та сама арта, друзі, яка вирятувала Київ. Ну, не тільки та сама, працювало багато підрозділів. Але, наприклад, якщо подивитися на пер... на відео з повітря переправи на Мощуні, де такі оркам вдалося форсувати на той момент річку Ірпінь і mm -hmm. просунутися вже в лісовий масив, пуща пуще водиться. Це он трамвай, кінцева трамвая, он машун. Що mm -hmm. mm -hmm. тут казати? То дуже чітко видно, оце приход вирва від снаряду. Там 122-152. А ось що, будь ласка, подивіться, оце піона. Оце від піона. О, така, да, да. Ось. Ось від піона. От. І піони дуже, по-перше, вони були тут буквально, близько. Ось mm -hmm. воно, ось снаряди, ось розрахунки. Все швидко, люди прекрасні прийшли, І досвідчені командири гармати, проривалися, їхали з саме саме хто на піонах. І завдяки цьому був потужний костяк, який ну, величезну роль хлопцям цим. Треба, я не знаю. там, мабуть, пам'ятник не завадив. Би. От ну, зробимо з Зворошого. Саме тут Київ відстоювали гармаши 43-ї артилерійської бригади. Отуточки. От я думаю, що так і буде. І Люди трошки... Це люди заслуговують. <реш> <реш> та, де воно було? <реш> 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 да. Насправді. Ну ладно, поки не будемо казати. Бо хто його знає, може, другий раз ще прийдеться. Ні-ні-ні. Я вам пояснюю, чому зараз я... Ну, я. Звичайно, що. Від ворога можна очікувати всього, в тому числі найбільшої дурості. Більше такого ворога. Тим більше такого ворога. І, в принципі, да, принципі оцей їхній наступ з усіх напрямків одночасно от масований наступ усюди. Да, з... Облась об... об... і це, в принципі, це з військової точки зору дурість. Бо військова наука вона нам каже, що е, завжди є напрямок головного удару. Головний удар. Він наноситься з концентрацією. Максимально усіх наявних сил та засобів да, був... можуть наноситися допоміжні, відволікаючи. Він був, а знаєш, я думаю, він був на півдні. Ні, ні, ні. ні. Думаєш, не на півдні? Значить, на трошки Києві. інакше. Єдина, допускає сучасна наука, та вона, в принципі, базується на сьому: нанесення а. двох одночасно головних ударів. Ну, не дев'яти. два. Але в тому випадку, коли ці два удари йдуть по напрямкам, які сходяться один до одного, один до одного назустріч. А Удар такими розтопиреними пальцями всюди одночасно. Він призведе однозначно до твоєї поразки і зриву всіх твоїх план. Порушення сил. Да, Розпорошення сил, і оці пальці довгі, які до Києва, щупальця, протягом рубали, рубали їх да. вони рубалися, вся логістика рубалася, і як правильно каже той же самий маршал, що тому що отримали під. Потому що да. везуть 100 снарядів, а доїжджає 10. везуть 1000 тонн де а доїжджає 100. Поранених евакуюють 100 чоловік, а до пункту збору доїжджає з них 10. І так далі. Бо воювати без логістики, це от, дилетанти, в основному люблять, особливо там, в Фейсбуках, та й взагалі люблять там, потякати. А от стратегія, тактика ні. Це справа дилетантів. Професіонали завжди обговорюють логістику. Да, да, да. Логістику. Як воювати без логістики? Ну, воювати можна, але недовго. А чому так? На півдні єдина, так. Да, ну... От на півдні, звісно. Це, ну, я думаю, буде час і розставляться крапки над І. До речі, твоя версія подій, якщо про це можна говорити. Моя версія подій повністю куплена на корню. всіх, хто були відповідальні за певні дії. Ну, не Збройні сили ж України. Ні, не сили, сили там вистачало. Я ну, ти розумієш, друже. Окей, навіть там СБУшник куплений, там депутат куплений, мусор куплений. Питань нема. Але ну, от якщо брати той же південь, розумієш, там було кілька моментів. Ну тобто, не, окей, я навіть цілком допускаю, що мости тупо не встигли просто взорвати. От просто не встигли. Тому що дійсно спецназ, дійсно масований артилерійський удар, коли з Криму долетіло взагалі все, що могло літати просто армії. російська керування, удар по ПВО, по засобам зв'язку і так далі. Тобто, ну, це все від недооцінки або злочинної недбалості. Я зараз просто я не хочу заглибливо, це, але, ну, це, це... все розставиться крапки на див вже після перемоги. Ну, ну, треба жаль. аналізувати як свої і досягнення, але треба аналізувати і свої. Просто розумієте, для Андрія це питання ще, окрім всього, то, що для кожного українця болить, просто його друг там загинув буквально. В першу, да, Іван неї. Тарасюк, ми якраз були в військкоматі, він приїжджав буквально напередодні. Розказував. Це 59 та він? 59 -та 59-та бригада. бригада саме, розказував безутішну картину того, що відбувається. Він якраз на перешийку стояв під Генічиком. От розказував, як, як там, і що. Тобто всі все бачили? Так, да, як там і сили. що, і все це печально. Якраз, ну, можна сказати, він загинув в прямому ефірі з нами, ми йому дзвонили. Зв'язок на диво був прекрасний. По WhatsApp з ним розмовляли. І він каже, все, хлопці, каже, бардак підбитий, нас залишилось двоє. Скільки могли, ми протримались, прощавайте. Потім вже хрипів, що він поранений вже, сестрі дзвонив, і він загинув. Він загинув буквально в перші часи. Я тільки одно не можу зрозуміти досі. Я ні тактик, ні стратег, не ні спеціаліст, ніхто не претендую. Я не можу зрозуміти, чому не можна було підірвати мости ще до початку вторгнення, знаючи, що воно почнеться. Ну, це розумієте, ну підірвали мости, а вторгнення не почалося. Нічого страшного. Ну, це, це ми з точки зору от подій зараз, коли все вже. Так, да, це задні... історія не терпиться слагательного наклонення. Воно є, так воно є. Окей, добре. Після Києва, я так розумію, ваш підрозділ поїхав, звісно на Донбас. Ну, спочатку ми там під Києвом, тут під Києвом, потім громили їх, коли вони відступали, драпали від Києва, добряче їм нормально насипали. Угу. От, потім поїхали на схід України. Ну, не тільки на Донбас. Не так. тільки на Донбас, але і на Донбас ми теж заїхали. Як взагалі, от, які були най найважчі моменти? Під Києвом чи під, наприклад, от, коли ви брали участь в обороні От тут дуже має. треба розрізняти найважче. що. З одного боку, під Києвом важко розуміти, ну, йолки-палки, це ж, це ж Київ. я б'юся тут, де по гриби їздив там, да, з родиною. Ну, як то не ну, ні кучірява, да. З іншого боку, те, що ти під Києвом, це дуже спрощує логістику. Да. логістику. Тобто, ми максимально назначили. Ситилися і все, що в мене запасливо, я тваринка запаслива, я там собі в хатку зупинив. Ви не знаєте, хто в цивільному житті пане Андрій, він ще інженер. Ну, я там натягав, нарішав, все <гум> це, це максимально зручно в логістичному плані. Ну, з іншого, звісно, вирвався додому, там, забіг помитися, виходиш на балкон і дивишся, й оперети. Можна прямо з балкону можна коригувати вогонь своєї артилерії. Ну, Це трошки так трешево, скажімо так. Ну і самоусвідомлення, вибачте, на момент битви за Київ, можна їх вже так назвати, дві, два угруповання ворога, дві армії ворога, да, угу. їх розділяло менше 40 кілометрів. Да? Ви вдумайтеся цю цифру, менше 40 кілометрів. От вони зійшлися, сходилися до Києва, їх розділяло менше 40 кілометрів. Да? Від броварів до вважайте Мащуна. До так. Мащуна, так. Да, все. Піпець, ребята. Це реб ж. Який один мій знайомий сказав там, в селі під Києвом, що, а ми буквально зустрічалися традиційно на 6 грудня День Збройних сил. Ну, от, і в нього вікна хати виходять частина вікон на вулицю. І каже, це, звісно, що ще ніфіга собі, коли якось зранку ти прокидаєшся, а в тебе під, під вікнами хати твоєї. <кхе> танк Російські танки їдуть колонною. Да, так. так що і такі варіанти були. А Донбас. Донбас просто там все знаєш, там вже звично. ну, І, але, і ну, Харківський напрямок так а само. А накал боїв. І той факт... Ні, накал Боїв, ну скажу так. накал Боїв, скажімо, такого накалу інтенсивність боїв, ну, принаймні, тих, де я брав участь 14-15, це була зима 14-15, Але це тривало там у нас ну, самий накал боїв, у нас півтора місяця, сумарно. Mm -hmm. от, А тут це постійно. От в чому різниця? Тобто накал боїв приблизно інтенсивність бойової роботи, ну, десь більше, десь менше, але щось подібне я бачив взимку 1415. Зокрема, січень, лютий по інтенсивності. Тобто, ну а тут таке постійно. А скажи, будь ласка, такий момент. Чи не чи обійшло вас стороною оцей дуже неприємний був, м'яко кажучи, період? Я б сказав, це напевно друга половина квітня, травень. Майже весь червень, коли, ну, не знаю, у вас, напевно, це не було. А у нашої арти була величезна проблема, бо у нас просто закінчились снаряди в великому сенсі для радянської артилерії, а натівська тільки-тільки починала підходити. І я так розумію, це ж якраз був момент оцього жаху, коли багато в чому ми зупиняли просто тупо своєю хоробрістю цей артилерійський вал, це гівно. Вас це не стосувалося? Ну, у нас, дякуючи специфічному калібру, у нас з цим проблем не було. У нас все було в достатку. Але ви ти знаєш, да, що у сусідів такі проблеми були. але ну, я маю на увазі, там не будемо ні частини, нічого називати. Тобто, у яких вот реально. Ну, було чесно снарядом. кажучи, на тих напрямках, де я працював, то mm -hmm. поруч з нами працювали сусіди з тої бригади, де я починав. Починав. Я б не сказав, що вони там мовчали. На той момент. Ну, принаймні, ви ж зрозумієте, що ми занурені були в свою роботу, так, Там не до того, щоб рахувати, чи більше, чи менше, та саме. але одразу побачили, коли вже приїхали деякі імпортні штучки. Угу. Це на наших очах було, що ще вчора вони їхали осьо. Ну, я аж прослізився угу. Мста. А тут раз і вже йдуть три сімки. Прикольно. Красава. І не тільки три. І не тільки, і так далі, і так далі, і так далі. Скажи, будь ласка, от, е, як тобі здається, чи стався вже певний перелам у війні? От, взагалі, ну, звичайно, він стався, це очевидно. От коли він стався? Що було переламним моментом? Переламний момент дуже просто. Переламний момент це коли в них не вийшов Бліцкрік і вони потікали з-під Києва. Оце переламний а момент. А Донбас? А Донбас — це вже війна, от, от війна по інерції. Тобто, ну, ну, треба, щось, слухай, треба вони... щось робити. От, треба щось робити. Але слухай, ну вони все одно збережно. У самий зробити. головний план. Давайте так, завжди можна там, що те саме вдалося, не вдалося. Головний план це було знищення державності, uh -huh. от, нашої, тобто, множення на нуль нашої незалежності, це було захоплення Києва. Захоплення Києва, втеча уряду, там, президента, головну команду і так далі. далі. Це був головний їхній план. І все це зробити максимально швидко. Бліц-крік. Ну, да. Оце був головний план. І давайте просто пошукаємо. Цей план вдався в них? Ні. Все решта. все решта, ну, То, що перемога наша, бо в 14-15-му в тому не сумнівався. Я не знав, як воно буде, якою послідовною, те, що ну, ми приречені на перемогу. от, так от Історія вибрала надачу ну, через кров, втрати, через страшні випробування, чесно. Випробувань ще буде, і крові ще буде багато. Тому немає сумнівів ну, будь-якої тверезамисючої людини. От. Але те, що їхній план не вдався, це був єдиний, можливий для них, от, скажімо так, гарний mm -hmm. розвиток подій. Що Київ паде за три дні, ми там ставимо умовно, там, Януковича чи там Медведчука, чи там, Бо, Прості був. Господі, Шуфріча, чи там ще когось. Мураєва ж Мураєва. Да, Мураєва, Ківаєва, Ківу, будь-якого покидька ставимо, Україна під нами, винищуємо все, місцеві колаборанти піднімають голову, ура, гей-гей, все класно. Все. Цей план накрився медним тазиком одразу. Ну, тут, до речі, буквально на днях вийшла дуже цікава стаття в нью йоркері там, де американці розписали дії залужного. Ну так це ж був план залужного багато, чому він же якраз і вирішив, що якраз таки треба їх заманити, вони тупі, треба їх заманити от, територіально, щоб вони ці пальці викинули і далі їм пообрубати. І в жодному разі не дати Київ. Захисту. Чесно, я не можу судити. Я розумію, я, тим більше коментувати ну, діяльний залужного на того рівня. Єдине, я можу сказати, однозначно. У нас слава. Слава Богу, у нас громадське суспільство, у нас mm -hmm. формується, ну, не можна, що вже сформоване, вже в нас все класно, але в нас активно все формується. Ми у вільній країні. Mm -hmm. Так чи інакше, після перемоги, вся інформація так чи інакше буде оприлюднена. Mm -hmm. І ми дізнаємося, ми багато дізнаємося. Так само, ну ви ж розумієте, і всі нормальні люди, всі розуміють, що героїзм це наслідки з іншого боку. Це наслідки героїзм. Наслідки. Це прекрасно, але з іншого боку, це наслідки, що хтось десь провтикав. Да, це факт. Добре, ще один момент. От уже суто технічний дивись, наскільки я розумію. Тобто зараз тактика ну, наших західних союзників в плані надання нам озброєння артилерійського, ну давай артилерійське в першу чергу, полягає не в тому, щоб ми мали кількісне перевагу, а якісну перевагу. Я правильно розумію? Абсолютно це? правильно, тому що кількісно ми ніколи Росію не доженемо. Ну, вибачте, абсолютно не ті ресурси, не ті виробничі потужності, і та і... і... й Цей... де, де ким? Ну, вибачте. А нам треба гаубиця, Д-1 43 року, да. яку не ставлять зараз на озброєння. Будь-якому випадку Росія буде воювати кількістю. Цьому ми можемо протипоставити тільки якість. І це в нас входить? Виходить? Так, виходить. Раз ми з вами сидимо в цій студії, навіть світить світло, і фронт тримається, і ще й не то, що тримається, а а ще й нормально тримається? навалює оркам і нормально женуть їх. Так, да, не так швидко, як хотілося. Слухай, а з приводу точки, от дивись, я хочу, щоб просто тепер уже суто професійне до тебе питання, як до артилериста. Тобто контрбатарейна боротьба. Наскільки я розумію, у Росії було на перших періодах війни дуже ефективне зв'язка орлан мста Німста, в них зв'язка це Орлан і Ураган. А, от так навіть. Не зі Мстою, а саме з Росією. Ні, орлан ураган Мста значно рідше, вона могла використовуватися в якості КББ. Але все ж таки основна в них була це орлан ураган. Ураган в будь-якому випадку він має більшу дальність. 40 кілометрів вважаю. До, До. Ну, там, ну, Неважливо, 35, але це більше, ніж і площа ураження. Так, от поясни, будь ласка, от наскільки я розумію, зараз, тобто, ну, у нас вже є дуже великий плюс, вже, ну що тут приховувати? У нас є величезна кількість, ну як величезна, треба більше, звісно, ну, ладно. У нас є три сімки, у нас є краби, панцергаубіца, це у нас є Цезарі. Що у нас ще? У нас є паладіни М109, що у нас ще ну, обіцяють, що нам... Ну, коротше, вже цього достатньо, в принципі, за великим рахунком. Плюс най найважливіше, що останні півтора-два місяці нам стали масово допоставляти високоточні боєприпаси артилерійські. Тобто, оце, це оце, оце буде ключова. А от вже зараз, так, да, високоточні боєприпаси. Треба чітко усвідомити, що стільки стріляти, як орки, ми не можемо. Але у них теж закінчуються снаряди так. по великому вони, і, та, і, А вони, до речі, вони наступлять на ці граблі, що засипають, як вони штурмували, там, Маріуполь, там, Северонець, Попасно, що це просто зноситься спочатку артою в ноль, отак, отак масовано туди. А потім вже так оце, бо стволи мають ресурс. Друзі, я тобі більше того скажу. Тут в Харкові, от під Харковом, далі, люди от, розказують, ну, тож, от, я ж це бачив, мені фотки скидають. Так от маркування артилерійських снарядів вже, 2017 рік. Свіжаки, свіжаки, а да. якщо ви раптом не в курсі, друзі, спочатку ж вистрілюються старі запаси. No. Тобто, якщо вони зараз вже використовують 18, там, 18, 2019 рік, no. це означає, що у них вже збирається. Є вже є випадки, що захоплюють 2022 року. Вже тобто за... Вони скрібуть по доношку. Так. Да. Стріляй, а це ж кількість боєприпасів, вона опосередковано, вам ще про одне кажуть: про розстріляні стволи. Mm. Про розстріляні стволи. Вибачте, ну, наприклад, умсти, якщо мені пам'ять не зраджує, умстав. Мста С, Мста Б, ресурс ствола три, здається, 3, 4, 4, тисячі пострілів повним зарядом. Повним, навіть на далекобійним. Угу. Далекобійним менше. Ну так, да, бо сильніша да. вібрація, все, так. Да. Зменшеним там ніхто, всі шмаляють повним. Uh -huh. що, ну, щоб на більшу дальність. Повний далекобійний. От і подумайте собі, що таке 2000 пострілів. Там, а гладити, акац... Дивіться, окей, ну давайте. Плюс-мінус так. приблизно такий самий ресурс у всіх інших артсистем. В районі. от... Слухай, тоді таке питання. Ну окей, я так розумію, що ну, боєприпаси більш-менше, по-перше, щось вони випускають, Плюс ще КНДР, є, з котрим, що там перекине, правда, якість тих боєприпасів теж викликає питання. А от саме стволи, чи зможуть вони їх відновлювати, виробляти і далі? Масово, ні. Тобто, за великим рахунком, дуже скоро вони зіштовхнуться з тим, чим українська армія зіштовхнулась у квітні-травні. Це однозначно і дуже-дуже скоро насправді. Дуже скоро. Бо оці всі потуги розконсервації, потуги всього. Ви ж розумієте, що одна справа, коли в тебе завод там за планом виробляє там якісь там, уральські тяжолого, там, вагоностроєння, який Вагони там, іноді виробляє, він заточений там, під Артурі. В нього виробничі плани, виробнича програма, він робить нові там, ста. Там. Mm. А тут йому кажуть, братан, ти як би, і гаубі це теж продовжує випускати, але ще стволов нам на, на, на сверлі. Да. Почекай, а ну, я ж так, ну, а там же вичерпують. Оце все це масштабування проблем, масштабування. І вони будуть накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися. Саме тому і зберігання будуть іде один. А, і і якісна... М-30 будуть знімати. <клес> а наскільки це якісна зброя? Це все, якщо, це гаубиці часів Другої світової війни. <клес> <клес> це, можна... Ні, насправді, вона як для свого часу, як, та і навіть зараз, да, вона стріляє, вона певною точністю володіє, але вона, всі ці радянські артсистеми не мають. <клес> В чому радянська артилерійська, от, вона на момент 80-х років вже призупинилася і потім градає. єдиний коригований артилерійський снаряд це Краснополь. Угу, їх дуже там думав. якісь ге геміопатічні, який ну, дуже умовно, він потребує підсвічування цілі. А в умовах бою підсвічувати ціль не завжди виходить лазером. Воно бо полі бою виявляється, там буває і пилюка, буває туман, а можна і димову завісу поставити. І вже воно да. ну, не, так, не так кучеряво вже Тобто виглядає. Вони скоро втратять да. свою перевагу в армії. А е 155 калібр НАТО. От, він володіє просто колосальною кількістю уніфікованих високоточних боєприпасів. Ну, просто з фантастичними параметрами. Прямо так скажу. З фантастичними. І їх використання, розумне використання, воно дозволяє не засіювати поля гектари вагонами боєприпасів. А ви ж не забувайте, що це засіювання для того, щоб засіяти поле, там чи знести там, з лиця землі таке місто, як там Сєвєродонецьк. Спочатку треба ці снаряди доставити. Угу. Та сама логістика. Їх треба накопичити. Їх треба... А де ти зараз будеш да, накопичувати? коли накопи... Хімерс прилетить? Так, да, а накопичувати вже стає накладно, тому що е, прилітає Хімерс і все накопичено в тебе. А, і одна справа, коли в тебе там склад е, на якомусь там промисловому підприємстві, де є там погрузочний, розгрузочний, а тут заново на новому місці. Тобто, оця проблема цієї російської артилерії, що масованість, вона, сам, вона сама їм і загонить їх в глухий кут. Виходу з цього ти, ти не бачиш ну, які для, рішення для них для них, я не знаю. Ну познапіть боржомі. А для нас високоточна зброя. Ну так це і продовжується на щастя. Да. Ну і останнє питання. Скажи, будь ласка, ну я чесно дуже сподіваюся, поки ти в Києві тебе ще затягли на ефір, бо в мене тепер стільки питань до тебе з'явилося. Ну, що ми з тобою потім продовжимо. Але от питання таке. От серед усіх, ем, от то, що нам надали іноземні різноманітні оціки. от Що для тебе є з твоєї точки зору, що ти чув, знаєш, най найкраще? Зв'язок. Я мав на увазі арту, почекай. А, Лігарний, для арти зв'язок це. Ну, а, із арт-сім? Значить, давайте я прорахую. Значить, що у нас? Німецькі панциргаубі, це польсько-корейські англійські краби, значить, американські М 109 паладіни. значить, ну. Окей, це трошки інше, але окей, гаубиця М77, Що у нас ще є? Я нічого не забув. ФН70. А ще оце італійські гармати. Ну є ще L 109, оці от, американські там 105 мм Ну, от що тобі здається? Кожна, так? кожна з система вона заточена під певні, і вона створювалася не просто так, не завдяки там конструктору з вона mm -hmm. заточувалася чітко під, скажімо так, технічні вимоги. От бойові... Ну, твоя, от що тобі до серця, отут, от, прям взагалі. Ну дуже, дуже гарні це Цезарі в класі колісних саву. Угу. В класі гусеничних Ніпці, панцер да. Гаубіце. да, і Вона ну, і не даремно топори. панцер називається, тому що вона, вона дійсно потужне, а несе. І вона вже геть-менш вразлива для тих же касетних боєприпасів. Вона зберігає головне, вона зберігає екіпаж, угу. розрахунок. Бо артилерист це. Це дорого. Це дорого. Коротше кажучи, ти за панцергаубіця, відповідаючи на питання, так? Да? Панцер гаубіця дуже непогано. Почув твою відповідь, зрозумів твою відповідь. Дякую тобі дуже за розмову. Я ж кажу, дуже хочеться тебе ще раз багато прошого попитати. Ми так, галопах по Європах пробіглися. Пан Андрій, дуже цікава людина, будемо сподіватися. І ще раз повторюю: так виглядає українська артилерія, і так виглядають Збройні Сили України. Коли там ви бачите цих тварин, я не кажу, що вони всі не вміють воювати, деякі з них вміють воювати. Ну вони тварини. А тут ви бачите людей. От вам представник таких людей. Дякую тобі дуже за те, що ти робиш. Здоров'я тобі, удачі. Ну і не знаю, чи бажати тобі нових посад? Ні. Не бажаю. Я прекрасно відчуваю себе. Головне, на своєму місці робити все, що від тебе залежить. Все. Отже, старший сержант Андрій Кобзар, 43-я окрема бригада великої потужності імені Тараса Трясила. Дякую тобі дуже. Побачимось, почуємось.